Впродовж двох днів зі сторони України та Польщі проходили дні добросусідства. У перший день українська делегація побувала у своїх польських сусідів, на наступний Закарпаття зустрічала іноземних гостей у себе. Традиційно на святі був представлений кожен район з його культурними традиціями та місцевою кухнею. Приїхали, во-первых, з добрими настроями, з хорошими побажаннями. Є гостина небольша, от ви можете подивитися на цей стіл. Також є у нас вироби, які наші мастериці іршавські працювали і робили для того, щоб ми могли представити і нашим польським друзям, представити в повній красі свій іршавський район і в цілому Закарпаття. Останній українсько-польський день добросусідства проходив 16 років тому. Саме тому, за словами голови Закарпатської ОДА Геннадія Москаля, було важливо відродити такі заходи, адже Закарпаття славиться тим, що має найбільше спільних кордонів з іноземними державами. Серед усіх держав, з якими межує Закарпаття, спільного пункту пропуску немає тільки з Польщею. На польській стороні вели перемовини, що шановні, рано чи пізно нас приймуть в Європейський Союз, а вам буде стидно, що не буде кордонів. Ми собі будемо самі ходити, бо дивись, Європа без кордонів. Чому так важливо мати спільний українсько-польський пункт перетину кордону, пояснює голова Великоберезнянської адміністрації, єдиного в області району, який межує з Польщею. Ставка тут саме на туризм, який з відкриттям пункту пропуску Лубня-Волосати міг би значно зрости, тим самим піднявши економічне становище району. Варто відзначити, що під час днів добросусідства такий пункт пропуску тимчасово запрацював, і кожен охочий, маючи при собі закордонний паспорт, міг потрапити до Польщі. У випадку, якщо задумка Геннадія Москаля буде вдала, і поляки погодяться відкрити піший туристичний перехід Лубня-Волосати, ну тоді ці потоки туристів, якщо, дасть Бог, буде Божа воля, підуть до нас і, відповідно, пожвавлять нашу економіку. Відповідно, будуть розвивати і наш сільський туризм також. В рамках святкувань маршалик Підкарпатського воєводства Польщі відзначив, що транскордонне співробітництво нарешті поновилося. Я дуже радий, що через 16 років ми відродили добросусідство. Ми вчора працювали під час міжнародної конференції «Карпатські дні добросусідства. Зустріч на кордоні», в якій брали участь парламентарі, міністри, люди, які можуть підтримати нашу співпрацю фінансово. Я працюю у Європейській комісії регіонів в Брюсселі і часто там, а також на інших міжнародних заходах повторюю – Україна повинна бути членом Євросоюзу. Кульмінацією масштабного заходу стало підписання програми спільних дій між Закарпаттям та Підкарпатським воєводством на 2019 рік. Не менш важливим було також підписання грантового контракту про фінансування в рамках програми транскордонного співробітництва Польщі, Україна, Білорусь інфраструктурного проекту по зниженню епідемії туберкульозу на прикордонних територіях шляхом будівництва на Закарпатті туберкульозної лікарні на 100 ліжок.